Цього року православні християни відзначатимуть Великдень 2 травня. Кожного року волонтери та небайдужі українці дбають, аби дух цього великого свята приходив і до тих, хто охороняє нас на сході України. Люди збирають, відправляють нашим бійцям традиційні смаколики, зокрема паски. Привітати українських воїнів можуть всі охочі. Як це зробити та що про таку ініціативу думають кияни, розповість Дмитро Тетюха. Сьогодні українську армію повністю забезпечує держава. Проте саме волонтери стежать, аби наші бійці постійно відчували любов та підтримку людей. Як зазначає кураторка проєкту «Даруй тепло» Руслана Філімонова, українські пластуни збирають та передають матеріальну допомогу на схід ще з 2015 року. Не виключенням стане й цьогорічний Великдень. Ну, власне, із самого початку російської агресії на сході пластуни України і діаспори щорічно надсилають різні пакуночки нашим військовим. Ми вирішили зробити централізовану передачу. Ми знайшли людей, які напередодні Великого дня будуть їхати на схід, які зможуть забрати всі пакуночки, які ми зберемо, і передати їх, власне, нашим військовим на фронт. Руслана додає, що до акції зазвичай долучається багато людей. Аби бути впевненими, що всі посилки надходять за адресою, організація «Пласт» зазвичай отримує запити від конкретних бойових підрозділів. Це дозволяє чітко розуміти потреби військовослужбовців. Збір та відправлення матеріальної допомоги відбувається протягом всього року, а не лише на свята. До цього, поки це не було прямо організованою акцією, ми збирали впродовж всього року, тобто це могли бути не тільки передачі на свята. Мені здається, що чи якісь такі домашні вироби, так само і дитячі малюнки, і листи на свята, ми передаємо їм частинку такого домашнього тепла. Долучитися до великодньої акції «Даруй тепло» може кожен бажаючий. Свій пакуночок можна віднести у приймальню організації «Пласт» особисто або ж надіслати новою поштою. Якщо ми не буде можливість волонтерів знайти і буде така пропозиція, то, звісно, прийдеться паски пекти, тому що всі розуміють, що воїни, ті, що нас захищають, у них теж таке ж свято, вони будуть раді, у них немає можливості там самим спекти собі паски. Я знаю, що в мене подружка живе у Львові, вони там збираються громадою, вони ліплять вареники, вони там ковбаси запікають, вони відправляють, вони там більш згуртовані, ніж в Києві. Великодні пакунки для українських бійців на схід України можна відправити також за допомогою волонтерських організацій. Армія СОС та кожен може допомогти. Дмитро Тетюха, Антон Кривобок. Новини «Правда тут».